Листівки для українських військових підписували маленькі запоріжці на Майдані Маяковського 28 травня, а дорослі збирали кошти для закупівлі на передову елементів живлення для налагодження зв'язку. Це перший благодійний захід місцевої правозахисної організації «Hero U». Я написала «Я люблю Україну». І ще я там намалювала захід в Азовському морі. Люди, які хочуть допомогти нашій справі, скидають кошти в банку, і ми купуємо павербенк на вилучені кошти. Це зарядний пристрій, від нього можна заряджати одночасно 60 телефонів, планшетів, ноутбуків. Це дуже корисно в польових умовах для груп, які не мають стабільного електропостачання, але важливо підтримувати зв'язок всередині армії, комунікацію. Крім гуманітарної допомоги, члени організації Hero U надають правовий захист військовослужбовцям. Галузь військового права в українському законодавстві нова навіть для професійних адвокатів і вимагає обізнаності в ній всіх сторін, кажуть юристи Антон Гурський та Євген Солодов. Наразі ми розбираємося саме з особливостями законодавства, прав військових, допомагаємо військовим в обізнаності, в знаннях своїх прав та обов'язків, щоб вони могли найефективніше виконувати свої бойові завдання в зонах проведення відсічі цієї збройної агресії. Це не повне комплектування військовослужбовців, тобто немає необхідної там бронежилета, каски. Та взагалі буває не вся зброя, яка має можливість відсікати ворожий напад. Та є такі порушення, як територіальна оборона національна, да? Хлопців відвозять зі Львову, з Харкова в другі райони, що це є порушення. Коли вони не підготовлені, вони не мають ніякого, у них нульовий взагалі бойовий досвід, тому їх неможливо направляти на першу передову лінію, що є грубим порушенням. Подібні гуманітарні заходи правозахисники Hero U планують влаштовувати щовихідних у різних парках Запоріжжя. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.